8-метрова дерев'яна гойдалка-гігант вже стала справжньою туристичною родзинкою Полипецької громади. Її відкрили на одній із вершин на межі Львівської та Закарпатської областей ще восени 2020-го. Краєвиди тут справді зачаровують. На нашій території, саме в селі Верхній Студений, що на межі між Закарпатською та Львівською області, знаходиться гойдалка-гігант, її прозивають ще. Вона має більше 8 метрів заввишки. І вона користується популярністю в туристів і наших мешканців громади. Безкоштовно будь-хто може її відвідати і відпочити на ній. На території нашої громади функціонує підйомник Пилипець, Боржавський хребет, гора Гимба, також водоспад Шипіт, озеро Віта, туристичний комплекс. Змайстрував цю конструкцію місцевий житель. Усі елементи гойдалки виготовляв власноруч з дерева. Органи самоврядування підтримали ініціативу та всіляко сприяли у встановленні такої туристичної родзинки. Ця гойдалка була збудована місцевими жителями громади із власних інтересів. Ми такі ініціативи місцевих жителів підтримуємо і чим, якщо потрібна була допомога, ми допомогли і посприяли. І також ця гойдалка вже є відмічена у Google Maps як одна з самих великих гойдалок на Закарпатській області. Поруч знаходяться і зони відпочинку для туристів. З локації відкривається мальовничий краєвид на гори, що справді зачаровує. Гойдалка надзвичайно популярна серед туристів і місцевих. Жителі громади зізнаються і самі часто відвідують локацію та проводять там чимало часу. Так воно подобається, бо то мій сусід робив. Наші люди ходять туди на гойдалку. Вона все подобає. Така туристична локація дійсності дуже потрібна. І я просто знаю, дуже багато туристів там відвідують. Всі, хто є, які туристи в нас є в Студеному, всі відвідують ту локацію гойдалку. Всі. Звідти відкривається повністю Боржава, Боржавський хребет там відкривається. І це є на межі Львівської та Закарпатської області. З початком повномасштабного вторгнення туристів поменшало. Проте поціновувачі природи час від часу навідуються у громаду. Повномасштабне вторгнення дуже погано вплинуло на наш регіон. У зв'язку з цим поменшало в декілька раз туристів. Спочатку війни заборонена була взагалі прийнята адміністрацією заборона на відвідування лісів і гір, а на даний час проблем ніяких з цим немає. Мандрівники залюбки приходять сюди перепочити та помилуватися краєвидами, які тут без перебільшення неймовірні.